Все як у 90-х. Розбірки, стрілянина і жертви. В Одесі 21-річний юнак з'ясовував стосунки зі студентами одного з місцевих вишів за допомогою пістолета Макарова. Правоохоронці стверджують, конфлікт між сторонами розгорівся зранку. Проте його вирішення перенесли на вечір. Домовились близько 23-ї години зустрітися біля гуртожитку Одеського екологічного університету. Там усе і сталося. Між опонентами почалася бійка, в результаті якої затриманого побили. Хлопець, в свою чергу, дістав пістолет і зробив кілька пострілів у бік студентів. Один із них отримав вогнепальне поранення у живіт, другий – в руку, а третій – у ногу. Після цього зловмисник разом зі своїм приятелем спробував втекти з місця події на попутному автомобілі. Запригнули в машину, давай їжджай. Тут ззаді почали бити стекла, я не бачив, хто. А этот мені пістолетом бок, давай їжджай, типу, або нас уб'ють і тому подобне. Потім зловмисники залишили автомобіль і далі вирішили тікати на своїх двох. А водій зателефонував у міліцію і повідомив про інцидент. Невдовзі правоохоронці знайшли стрільця та його приятеля. Нами було звернуто увагу на двох громадян, які при виді автопатруля викинули чорну сумку. Після чого на вопрос, що в сумці знаходиться, пояснити, що-либо відказались. Та невдовзі усе прояснилося. Власник сумки зізнався, всередині – бойовий Макаров. Після затримання підозрюваний одразу почав заперечувати те, що є власником пістолету. Під'їхали, задержали, сказали, що от оружие моє лежить. А де воно лежить? Сказали, що от там, де я хотів сходити в туалет, там лежить от сумка. Потім оказалось, що там оружие. Сказали, що це моє. А це не твоє? Ні. Наразі затриманому закидають хуліганство та замах на вбивство. Зловмисник – іноземець. Поранені студенти також приїхали навчатися в Україну з-за кордону. Міліціонери з'ясовують походження пістолета. Ця історія – чергове підтвердження того, що в Україні все частіше і частіше з'ясування стосунків відбувається за допомогою зброї.